Вперше за багато років я вирішив, що мені теж треба цим поділитися. Спогади інших людей просто нагадали мені, що на мене в житті теж таке було. Це одна з дуже багатьох історій, дуже схожа на багато історій, які я читав. Це були знайомі люди, тобто це не були люди, яких я не знав, чи люди, яким я не довіряв. Це була така львівська гей-тусовка кінця 90-х, початку 2000-х. Було таке кафе, яке називали «Голубим вагончиком», тому що там тусувалася вся ця тусовка. Ось ми там досить часто сиділи, спілкувалися, було багато алкоголю, і потім ми от з цією компанією якось так перемістилися в чиюсь квартиру. Це було абсолютно, ну, з моєї точки зору, абсолютно нормально, я нічого такого навіть не міг подумати, запідозрити, тим більше я був молодий, малий. В якийсь момент я відключився, я не знаю, чи це було так багато алкоголю, чи, ну, очевидно, було ще щось, крім алкоголю. Пам'ятаю, як там мене піднімали, переміщували по квартирі. Ось і це все, що я пам'ятаю. А вранці я прокинувся, зібрався, прийшов додому, і вдома от я зрозумів, по-перше, був дуже сильний фізичний біль, була травма фізична. Почав пригадувати, зрозумів, що сталося. Що, от, мабуть, цілу ніч, не знаю, скільки там було, четверо чи п'ятеро чоловіків, і ось мене використовували. Я одразу вирішив, що я нікому про це не буду розповідати. Я був впевнений, що якщо я скажу, то, ну, мені скажуть, ну ти ж знав цих людей, це ж твої друзі були, ти ж був п'яний, ти ж сам погодився. Це було те, що я сам собі сказав, до речі. Я був впевнений, що, ну, ці люди викрутяться. Я був впевнений, що міліція не сприйме серйозно мої розповіді і не буде розслідувати. Я не знаю, як зараз, я сподіваюся, що це зараз змінюється, але от донедавна правоохоронці, коли щось ставалося в якійсь спільноті, вони завжди шукали винних в самій спільноті. Я старався уникати цих людей, але, ну, Львів не таке велике місто, ми бачились на вулицях. Вони віталися зі мною так, ніби ось, ну, нічого не трапилось. І вони теж вважали, що, очевидно, я погодився. Якби я розповів тоді, можливо, це би, ну, нікому не допомогло. Зараз, коли я там більш-менш публічна людина і відомий в цих колах, зараз я сподіваюся, що це комусь допоможе. Мій партнер Тимур сказав, що він мені подякував і сказав, що він би не зміг, якби з ним таке сталося, він би не зміг про це сказати. Моя сестра Оксана написала мені на Фейсбуці «Обіймаю». Це було дуже, дуже приємно. Ну, на жаль, своїм батькам я б і зараз, мабуть, не зміг розказати. Тоді тим більше. Батьки знають про мою сексуальну орієнтацію. Їм дуже не подобається, що я, ну, не просто гей, а активіст. І ось вони ще не навчилися з цим жити. Я сам ставив собі запитання, чи треба було про це писати. Чимало мені там камінаутів в моєму житті. Але я розумію, що це треба робити. Тому що, ну, є десятки, сотні людей, які от біля мене, серед моїх друзів, знайомих, які не скажуть або скажуть тепер. Ми відкрили таку табуйовану тему. І саме тому, що про це ніколи не говорили, саме тому цього так багато існувало. Це любить темряву. Взагалі, будь-які злочини, особливо насильство, сексуальне, домашнє, воно дуже любить, щоб про нього не говорили. Тоді воно розвивається. Як тільки відкривається завіса, потрапляє світло, ну, я не знаю, це як кажаниці всі зразу розлітаються.